Друзі, 19 років тому лучанка Ольга Ольхова вирішила поїхати в столицю за новими емоціями, враженнями, за новими знаннями. Вона зуміла досягти бажаного. Зараз Оля є членкиною Національної спілки письменників України, доценткою Київського національного університету імені Тараса Шевченка, щасливою дружиною і нашою сьогоднішньою гостею. Відстань в понад 400 кілометрів не стала нам на заваді. Вітайте у студії поетеса Ольга Ольхова. Вона з нами на скайп-зв'язку. Оля, доброго ранку. Доброго ранку, Галині. Ти нас чудово чуєш? Так, я вас чую чудово. Ну, це ж 400 кілометрів, а не 400 тисяч. А як ми можемо з вами спілкуватись про поезію? Стандартно чи якось заглибитись в космічні можливості? Як ви більше любите? Як за мене, я не ставлю ніяких кордонів. Окей, тоді скажіть, що для вас творчість? Чи поезія надто відрізняється від музики і образотворчого мистецтва загалом? Чи важко взагалі описати цей стан? В двох словах, що для вас поезія? Ви знаєте, поезія – це, ви дуже правильно сказали, це є стан, і нікуди від нього не подітися. І я завжди люблю розповідати цю історію, коли я була ще зовсім юною, певно, школяркою, і знайома моєї мами, її коліжанка запитала, давно Оля пише вірші, давно це з нею. Ось це для мене дуже такий показовий приклад, що, напевно, цей стан, він нікуди не дівається, чим би ти не займався, ця поезія до тебе приходить, вірші приходять, це не обов'язково рими, просто по-іншому сприймаєш світ. Це сприйняття, воно приходить до тебе, де б ти не йшов, де б ти не був і чим би ти не займався. Тобто ти пишеш абсолютно про все. Про все, що тебе зацікавлює, про все, що тобі болить, про все, що тебе зловило в якийсь той чи інший момент. Трошки не так. Якби поет міг задати собі тему, це було б дуже просто. А чому воно приходить, чому воно болить і чому воно виливається в певні слова, ну, для мене це загадка. Можливо, для інших поетів це вже відкрите ремесло, але для мене поки що це просто стан душі, який я виливаю на папері. А частіше тепер уже навіть на комп'ютері. Тут прозвучало два ключових моменти. Для когось ремесло, та тут вже всі питання зняті, ну а з іншого боку прозвучало, як давно це з нею, та? Тобто воно якось так неоднозначно прозвучало. Я розумію, що люди, які здатні якимось чином передавати вербально та, той стан речей, який відбувається в світі, вони не є повноцінно здоровими для загальної маси. Та? Тобто, що це з нею відбулося? Вона почала писати. Але це в хорошому сенсі, звичайно, все. Тому тут говорити про теми... Юра в нас просто людина творчості, він розуміє, про що говорить. Напевно, та ми всі люди творчості. У мене, от, Ольга, до вас запитання. От мене особисто є така думка, що взагалі творчість – це сенс життя. Тому що там от описано в святих книгах, ми створені по образу і подобію, та Божому. І як на мене, творчість – це єдина ознака, за якою ми схожі з Богом. Ваша думка з цього приводу, як творчої людини, можна ще краще охарактеризувати? Хотілося б так підтримати цю вашу амбітну думку, нас із творцем, тому що ми, правда, в якійсь мірі творці. Ще з ваших уст пролунало те, що, напевно, не всі речі, які нас оточують, можуть спровокувати поетичне сприйняття. Власне, я за освітою журналіст, тому ті речі, які навколо відбуваються, і вони більш прагматичні, прозаїчні, вимагають якоїсь тверезішої оцінки, ніж поетичної, вони знаходять відлуння в інших текстах. Ну, а поезія – це, звичайно, те, що торкає душу. От, власне, про прагматичність і продуманість, і стратегічність. Чому ви вирішили покинути місто Луцьк і поїхати у столицю? Вам було тісно тут? Ви їхали за чим, для чого? І чи вдалося вам таки досягти того, чого ви спланували собі? На це запитання відповідь банально проста. Я їхала за освітою. Я вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка і їхала навчатися на перший курс. Не розраховувала затримуватися у Києві надовго, але так трапилося, і я щаслива з того, що я вийшла заміж
моя сім'я живе у Києві. І, звичайно, я тепер маю два рідних міста, і це прекрасно. Хоча Луцьк мене ніколи не відпускає. Я пишу багато про Луцьк. Я часто приїжджаю, наскільки це можна назвати в сучасних умовах часто. Але я буваю в Луцьку, я люблю Луцьк, я дихаю Луцьком, і ні, мені в ньому ніколи не затісно. Крім як для частих зустрічей з друзями, тому що, правда, Луцьк – це особливе місто сили, де концентрація тих людей, з ким хочеться набутися, надзвичайно висока, особисто для мене. Ольга, є такі стереотипи, що у Луцьку значно краща творча атмосфера, ніж у Києві, тому що він такий метушливий, та? Ну і, відповідно, хотілося б про оту творчу атмосферу і те, чим ви надихаєтеся, зокрема, можливо, якраз таки порадити щось почитати, щось з останнього, та чи послухати, чи подивитись стрічку, чим надихаєтесь, і відповідно, чи Київ і сім'я не обмежує вас в творчості? У жодному разі ані Київ, ані сім'я не обмежує в творчості. Навпаки, метушливий Київ дає дуже велику кількість можливостей спілкування з цікавими людьми. До Луцька, правда, легко їздити за натхненням, бо воно там чатує на кожному кроці. Де іще можна його черпати? Навіть не знаю, що порадити. Для кожної людини натхнення може приходити з абсолютно неочікуваних речей. Я можу надихнутися першим ковтком ранкової кави, а можу надихнутися справді хорошим фільмом, переглянутим увечері під келишок вина. Можна надихатися природою навколо себе, можна надихатися цікавими розмовами з цікавими людьми. Я сподіваюся, і наш сьогоднішній ефір теж стане для когось натхненням. Я дуже вірю в те, що і для мене теж. Чи варто говорити у вашому випадку про якісь місця сили? Знаєте, коли тобі там дискомфортно, щось у тебе трапилося не так, і ви йдете туди, і все оновлюється, і по-новому починаєте себе відчувати. Що є таким місцем сили у вашому випадку? Для мене міста сили, як я вже сказала, це Луцьк, як моє рідне місто, там зарита моя пуповина, і, звичайно, повертатися легко і затишно. Крім того, там живуть мої батьки, моя бабуся, багато моїх родичів, друзів, найближча подруга моя, яка опікується туризмом у місті Луцьку. Звичайно, Луцьк – це місто сили. Крім того, це є дім, куди повертатися завжди тепло. Ну, а конкретніше місце у місті. Старе місто. Так, конкретніше. Нове місто. Може, є якась локація. Зараз всі наші глядачі. Ми підемо з Юрою потім перевіряти. Перевіряти чи надихнетеся? Ну, я не знаю, я люблю весь Луцьк в цілому. Мені там прикольно і хороше не тільки в якихось знакових місцях. Якщо конкретно, то вулиця Пирогова, на якій я виросла, вона для мене найзатишніша у Луцьку. А якщо казати про ті місця, куди б я хотіла втрапити, ось я знаю, що з'явилося нове графіті на стіні після міжнародного фестивалю каліграфістів з моїм віршем на вулиці Кафедральній. Там я ще не була після того, як це графіті з'явилося, мені б дуже хотілося там побувати. Сподіваюся, це буде ще одне місце сили для мене особисто. Ольга у поетиці і Ольга у реальному житті – це дві однакові особистості чи ні? Ну, я сподіваюся, що таке разюче роз'єднання моїх особистостей, воно непомітне. Думаю, так. А воно таке є, так? Ну. Я в житті також тільки на папері. Щоб, знаєте, наші глядачі зрозуміли, про що я говорю, хочу вас попросити прочитати якийсь такий вірш, доречний на нашу ранкову пору, щоб надихнув, можливо, наших глядачів провести цей день максимально продуктивно. Але щоб це не виглядало, знаєте, з примусу, тому що ну, так, ми ж розуміємо так само. Якщо є настрій, то, можливо, якісь декілька... Я прочитаю вам вірш, який написався вчора ввечері під тягуче сонце останніх літніх днів. А був келих вина чи ні вечірній? Ні, не було. Прекрасно, слухаємо. Я ще тримаю літо за пелюстку, під безтурботний саундтрек «Цикад». Ще в пленері промовисто не густо, ще добре без бретельок і помад. А тінь жагрону, млосна і тягуча, така налита соком до границь. Така п'янка, що якось ненароком, ще можна встигнути накоїти дурниць. Я бажаю усім глядачам, які долучилися до ранішнього ефіру,
встигнути накоїти дурниці, але під дурницями я маю на увазі якраз дуже такі щемні приємності для кожного серця. Так, це те, що допоможе вийти з якоїсь штучної зони комфорту, мабуть, такі дурниці – це те, що нам бракує. Дякую, це дуже гарні слова. Ви знаєте, після того, як я почула ваш вірш, я сама вже почала сумувати за літом. До цього часу не задумувалася, що воно завершується. Дорогі наші глядачі, от дійсно, нас просто як пісок стікають останні дні літа, тому використовуйте їх максимально продуктивно і яскраво. Максимум дурниць. Робіть максимум дурниць. Максимум і приємних моментів одного. Від яких отримуйте насолоду. О, класно. Дякую вам щиро. Дуже-дуже-дуже смачно. Дуже. Ви знаєте, до нас часто ще приходять такі от творчі люди, поети, письменники, і говорять про те, що їм було дуже важко зробити перший крок і прочитати свій вірш, свій твір для якогось загалу, тому що це своєрідне оголення душі. Як було у вашому випадку? Коли ви переступили цей бар'єр, та чи взагалі він був для вас? Писати я почала дуже рано. Я пам'ятаю, вже в першому чи другому класі я щось пробувала заримувати, і, можливо, це ще не називалося поезією, але це вже були якісь спроби віршування. Але на публіку виходила зі своїми творами перша не я, а якраз мої вчителі. Це вчителька української мови і літератури Рудницька Ольга Борисівна з гімназії 14. Такий лайфхак від вас, ви знаєте. Так, яка перша зачитувала на аудиторію, і це вселяло якусь віру. Я бачила по тому, як вона читає, як сприймає аудиторія, що, напевно, не варто боятися з тим, що в тебе твориться, виходити на люди. Ольго, ми щиро дякуємо за такий короткий період, багато цікавого почули від вас і надихнулися. Ольга Ольхова, поетеса, нагадаю нашим глядачам, якраз таки була на прямому зв'язку із Києва. Щиро дякую, натхнення вам бажаю і дарувати натхнення всім тим, хто про вас знають і дізнається ще у майбутньому. Дякую. Дуже дякую за запрошення, до побачення. Приїжджайте у Луцьк.